першим делегації з України та Словаччини відвідали одне з найбільших в регіоні сільськогосподарських підприємств «Коник». Загальна його площа 950 гектарів. Основну ставку тут зробили на вирощуванні зернових, картоплі та яблук. Хоч прибутки підприємство отримує, вистачає і проблем, розповідають власники. Робоча сила, з якою проблема в Закарпатті, тому що вони виїжджають на заробітки, і нам все далі складніше знайти кваліфіковану робочу силу в Закарпатті. Наступна головна проблема наша – це клімат. Тобто він стає дедалі суворий, і град, вітри, дуже багато дощів. Тобто наша головна проблема при загальній системі, що ми, як фермерське господарство, ми повинні тримати великий штат працівників, висококваліфікованих бухгалтерів, і складно переходити на загальну систему оподаткування. Врожайність яблуневих садів торік становила 63,5 тонни з гектара. Цього року, сподіваються, ця цифра буде ще більша. Відразу ж на підприємстві займаються і переробкою плодів та виготовленням соків. Це зразкова така собі, собі підприємство, яке саме вирощує, яке переробляє, і яке продає, яке створює робочі місця. І, в принципі, українська сторона вирішила саме показати от такі підприємства. Мені подобається, що робить середній бізнес в цьому контексті. І це, в принципі, для нас це майбутнє. І ті дотації, які закладуються в бюджет, вони саме мають йти на такі підприємства для подальшого їх розвитку. Не для тих, хто виробляє або експортує кукурузу, а саме для таких підприємств, які будуть створювати подальший, скажімо, такий малий-середній бізнес, малий-середній фермер-рух в Україні. Оглядові екскурсії фермерськими господарствами – частина програми, яку підготувала українська сторона своїм колегам зі Словаччини, членам Комітету з агрополітики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки. У нас є два важливі питання, які заплановані на нашу вже офіційну зустріч. Це трансформація аграрного комплексу Словакії під час входження до європейських ринків, зокрема до Європейського Союзу. І друге – це земельні відносини і земельний ринок, як він працює, що відбувається і які переваги або які недоліки. Саме ці два питання – це основні. Все інше – це екскурсія, це показ тих господарств, які існують в Україні. Головна тема обговорень та власна мета нашої зустрічі – це обмін досвідом з українськими колегами. Ми вже можемо розказати, як вирішували деякі проблеми перед нашим вступом до Євросоюзу. Сподіваємось, що найближчим часом і Україна стане членом Євросоюзу. Горіхові плантації – наступна зупинка українсько-словацької делегації. Такі промислові насадження фундука для Закарпаття дещо нове. Втім, перспективи вирощування цієї культури вже очевидні. На Закарпатті зараз підприємцями закладено біля 400-500 гектарів фундука, цьогорічні насадження. Урожай треба чекати десь через 5-6 років. Великі вкладення, проблеми з землею. Україні потрібно мати свій горіх для того, щоб забезпечувати там свої фабрики. Це культура, яка не є, скажімо, характерною, не вирощується в Словаччині. Для них це також певний досвід. Словакія багата, скажімо, на будівництво та розбудову тепличних господарств. Це також дуже пріоритетний напрямок розвитку для наших аграріїв. І ми хотіли би також отримати певні досвіди тих країн, які вже пройшли ці етапи розвитку. Ми хочемо і мати розуміння, що саме потребує зараз європейський ринок, і які є стандарти, які досвід роботи вони отримували раніше, коли вони також були на етапі входження, скажімо, до зони вільної торгівлі із Європою. Якої саме української аграрної продукції потребують європейські ринки – це питання поки на стадії опрацювання. Втім, наша країна має великі перспективи в цьому напрямку.